Із прапорами країн світу та голубами. Таким знаряддям черкаські школярі закликали до припинення вогню. Усе у межах Міжнародного дня миру. Учні першої гімназії прийшли ходою миру. Біля мерії розстелили національний стяг та ще скілька десятків знамен інших країн світу. Так кажуть, показують, що хочуть жити у злагоді. Та нам сьогодні черкаські школярі не єдині, хто вийшов на центральні площі, закликали до миру ще у більш ніж 100 країнах світу. Наостанок черкаські юні миротворці символічно випустили у небо білих голубів та повітряні кульки. Ми прийшли підтримати наших солдатів, показати всім, що дійсно зараз мир – це те, що потрібно. Наша школа – це лінгвістична школа, тому ми підтримуємо зв'язки з багатьма країнами і хочемо підтримувати з ними мир. Сьогодні святкується День миру. Ну, це якби свято, воно вже дуже давно. Ну, мир – це така якби головна основа життя, бо без миру люди, ну вони не люди, бо мир – це якби це все. Без миру люди нормально жити не можуть. Жодна війна в історії людства ніколи нікому не приносила щастя. І сьогодні ми маємо, на жаль, другий рік триває війна на нашій українській землі. Наше місто Черкаси вже втратило 21 свого громадянина на цій безглуздій війні.